Дорожники забезпечують проїзд на перевалах під час погіршення погодних умов. Автошляхи Закарпаття відновлюють завдяки програмі «Велике будівництво». Зокрема, на Торунському перевалі в межах ремонту дороги Р-21 відремонтували дорожнє покриття. Уклали новий асфальтобетон та нанесли розмітку. Таким чином, на цій ділянці створено безпечні та комфортні умови для проїзду на звисимості дорозі.